У Тернополі затримали організатора нападу на депутата Кременецької міської ради, громадського активіста Віталія Ващенка. Подробиці у сюжеті. Нагадуємо, 27 травня вночі від отриманих травм, завданих невідомими особами, загинув Віталій Ващенко, громадський активіст Кременеччини. На пошуки вбивць були задіяні всі оперативні підрозділи Тернопільщини. В ході проведення слідчих дій та оперативно-розшукових заходів працівниками кримінальної поліції обласного управління області встановлено, що до скоєння даного злочину можуть бути причетні особи-вихідці з східних областей України. У зв'язку з тим туди відрядили екіпаж працівників кримінальної поліції. За півтора тижні роботи правоохоронці вийшли на слід зловмисників. Вийшли на слід цих злочинців, внаслідок чого двоє із них були затримані. В ході подальших проведення слідчих дій та оперативно-розшукових заходів у місті Тернополі на одному із автосервісів по вулиці Миколинецька був затриманий і організатор даної злочинної групи. В ході огляду його власного автомобіля і особистих речей були вилучені грошові кошти, близько 40 тисяч, які він отримав за виконання нанесення тілесних ушкоджень Ващенку, засоби мобільного зв'язку, 21 мобільний телефон, стартові пакети операторів мобільного зв'язку, а також інші речі, які мають значення для справи. Вони чітко мали розподілені ролі, хто організатор, хто виконавець. Всі четверо осіб раніше судимі за злочини насильницько-майнового характеру. Останній із них буквально 2 місяці тому вийшов з місць позбавлення волі. Його раз вдарив по ногі, раз зацепив його по руці, удар. Потім його якось крутнув, він впав, почав бити. Після побиття зловмисники поїхали на Тернопіль, а вже звідти на Вінниччину. На даний час правоохоронці оголосили у міжнародний розшук четверту особу, ще одного виконавця злочину. Це Кондратенко Максим В'ячеславович, 1991 року народження, уродженець села Укромне Сімферопольського району Республіки Крим. Всім, хто має будь-яку інформацію про місце знаходження цієї особи, звертатися за телефонами у Тернополі 27 12 58 067 471 66 23 або на лінію 102 у будь-який відділ поліції.